Регіонали вимагають перезавантаження уряду. Про це вони сьогодні розповіли самому Миколі Азарову. Якою була розмова та хто ж бурнув калошу в Чечетова, знає Ірина Ромалійська. Фракція партії регіонів з членами уряду зустрічається у закритому режимі тут, у Зоряному. І розмова обіцяє бути цікавою. Напередодні видання «Лівий берег» поширило інформацію з посиланням на власні джерела, що начебто більше сотні депутатів готові проголосувати за відставку прем'єра Азарова. Самі регіонали запевняють, усе під контролем. У нас півтора мільйона вийшов поки один чоловік, Богословський. Коли жінка трохи така змінчива, вона якийсь навіть шарм у жінки. Мужчина таких жінок більше любить. Та іншу мінливу панночку Чечетов навряд чи вподобає. Калошу ця активістка КУ приготувала для Миколи Яновича, а поцілила – у Михайла Васильовича. Культура, лаптя. Хотіла показати неповагу і недовіру. З урядом розмова була серйозною, ретельно добирає слів Ганна Герман. Ми ставили сьогодні перед Азаровим вимогу переформатування уряду на 90%. Азаров сказав, що він ознайомить сьогодні з позицією фракції президента, і що обов'язково висновки будуть зроблені. Згадана ж Богословська переконує, у фракції наростає бунт, а у парламенті нова більшість. З опозиційних партій, мажоритарників та деяких регіоналів, терпець яких ось-ось урветься. 7 чоловік депутатів виступили вплоть до мата о том, что так невозможно, что нужно распускать кабинет министров. И очень много людей сказали, что если в ближайшее время не будет существенных изменений, то они просто будут выходить из партии. Опозиціонери, які на погоджувальну раду не прийшли, знову збирають підписи про недовіру уряду. Але проєкту постанови поки немає. Як вона з'явиться і буде 150 підписів, і парламент може розглядати, але на слідуючій сесії. Наразі ж, наполягають регіонали, треба бюджет розглядати. Якщо нам не дадуть можливість працювати в парламенті, ми зберемося в другому зданні Верховної Ради і приймемо рішення. Підтримати важливі законопроекти парламентарів закликав і віце-прем'єр Арбузов. Ірина Ромалійська, Леонід Попович, інформаційна програма «Событие».